Шафран Гейфеля – саме так називається ця цікава рослинка. Хоча на Закарпатті вона має і купу інших назв – крокуси, брандушки, маслянки, сиренки. Щороку навесні фіолетові килими вкривають закарпатські поля. Однак, якщо є в краї місце, де вони представлені в чималій кількості і де про них дбають, то це в Колочаві, в музеї під відкритим небом «Старе село». Немає такої якогось ганебного, чи як його сказати, відношення до крокуса у місцевих жителів, продажі, бізнесу там і так далі, тому подібне. Тобто це десь сприяє поширенню, можливо, навіть сказати, плантацій на території Національного природного парку Синеверну. Зазвичай цвіте шафран 20-25 днів у період з березня до середини квітня. Проте все залежить від погодних умов. Цвітуть 5-7 днів. Пік цвітіння самої квіточки. І якраз в цей момент бажано не виривати їх з цибульками, там, з корінням. Бажано взагалі не зривати, тому що в даний момент біологічний їхній вік закінчується. Але насолодитися цвітінням шафрану можна не лише навесні. Шафран може бути весняним та осіннім, однак з тим, що цвіте восени, слід бути обережним. Виявляється, ця мила квіточка може бути отруйною. Разом з тим, квітку шафрану широко використовують в медицині як антиканцероген та антиоксидант. Крім того, непогано впливає на очі та серцево-судинну систему. Однак більшість людей все ж віддає перевагу тому, щоб насолоджуватися його цвітінням. А тому в Колочаві чималий потік туристів якраз у період цвітіння крокусів. Цікаво те, що внаслідок кліматичних умов у Колочаві вони останніми роками ростуть поетапно. Тобто одні відцвіли, а інші лише починають. Останнім часом тенденція нам показує статистика, що вони починають виходити поетапно. З одного боку, це, можливо, є плюсом, що більше туристів мають можливість відвідувати, бачити от цвітіння, того, що якби затягується час їх цвітіння. Шафран Гейфеля нині перебуває на межі зникнення. Щороку старанні продавці виривають їх з бульбоцибулиною, таким чином просто винищуючи. Територія Колочави відноситься до Національного природного парку Синевир, а тому охороняти їх тут легше. Говорити про красу цих квітів не треба, краще один раз побачити.